таксисти пішли стіною на копів, поки що юридично. Частина перевізників подали до суду на Нацполіцію за те, що вона не штрафує таксистів. Голова Української таксомоторної асоціації звинувачує копів у тому, що вони ігнорують нелегалів, які, мовляв, підривають бізнес сумлінних перевізників. Щоправда, інциденти на дорогах і навіть трагедії трапляються в таксі незалежно від того, офіційне воно чи сіре. Українські таксі поділяються на три категорії: фірмові з власними автомобілями, водії-підприємці, які отримують замовлення від офіційних диспетчерів, і нелегали. Як показав останній рік, в халепу можна вскочити в будь-якому з них. Синці в Олени за 4 дні вже зійшли, а після поїздки в київському таксі було ось так. Через відомий сервіс замовила машину з умовою кількох зупинок. Та вже після першої таксист почав нервуватися. Рвонув, і чоловіка її не підібрав. Я його почала лівою рукою дергати за одежду. Дяденька, остановіться, діти почали плакати. Це було дуже страшно, тому що машина була практично неконтролюєма. Він мене ударив кулаком, локтем. Локтем не достав, і отак от витягнувся, і мене дуже сильно ударив рукою в лицо. Інший таксист просто вигнав з машини Яну за те, що дала печиво синові. Це моя машина, і я запрещаю в ній їсти. Ти сказала, извините, то есть мы не едим что-то такое, то есть это не какой-то полноценный обед и так далее, то есть не еда, которая испачкает вам салон. Ребенок тяжелый инвалид, у него самая тяжелая группа инвалидности, первая и подгруппа А. Тобто, на що він возразив, ну і що, що інвалід? На інтернет-форумах самих таксистів пасажирок мало хто підтримав. У нас таксі перевозить нормальних людей, які не використовують його як ресторан, туалет чи спальню. Якби Таратайка була паркова, то хоч гидьте в салоні, а так це власність водія. А це голова Української таксомоторної асоціації Андрій Антонюк вирішив боротися. Щоправда, не з брутальністю водіїв, а з нелегалами. Каже, в офіціалів і бюджету гроші відбирають. Тінізація стає дуже великою. Вона в 2013 році була ще 85%, зараз скотилася до 99%. Ринок працює нелегально, ніхто не сплачує податки. І саме головне, що при цьому ніхто з водіїв нелегалів не несе жодної відповідальності за життя і здоров'я. Пан Антонюк влаштував судовий процес проти національної поліції. Мовляв, та потурає недобропорядним таксистам. Перший суд уже визнав бездіяльність поліції. Другий позов, щоб примусити її штрафувати. У поліції ж вважають, що претензії мають висувати не керівництву, а кожному копу окремо. Такі протоколи дійсно складають посадові особи, які є самостійними суб'єктами владних повноважень, но не національна поліція. Національна поліція будь-яких протоколів як центральний орган управління не складає. А поки ринок таксі регулюється в суді, стаються трагедії. Травень. Музикант сів до п'яного водія, обидва загинули на проспекті Перемоги. А це київський залізничний вокзал. Поліцейські не зважають на таксистів, бо саме оформлюють ДТП. Ми самі перевіряємо добропорядність шашечок. Якщо порядок соблюдається для всіх, то хай буде порядок. А у вас порядок? Звісно. А покажете що-небудь, що підкреслює ваш порядок? Ну, извините, пасажири. Документи, страховка? Да, все добре. А можете показати щось? Хоч вибачте, щось. Вибачте, поспішаю. Ну ти знімай, вибій на камеру, Один з наведених в сюжеті інцидентів таки може дістати логічне завершення. За легкі тілесні ушкодження пасажирці Олені поліція відкрила кримінальне провадження. Таксистові загрожують виправні роботи. Станіслав Фещенко, Максим Шинкаренко, Євген Соловей, Спецкор 2+.